Про запорізький напрямок ми від Генштабу чуємо вже не перший тиждень про те, що власне окупанти там обороняються. Як виглядає це на лінії фронту? Якою є інтенсивність от власне обстрілів? Якою є та сама оборонна їхня позиція? Як би ви її характеризували? Почнемо з позитиву. Сьогодні була добряча бавовна проти окупантів на тимчасово окупованих територіях Пулоївського району. Їхня оборонна діяльність виглядає таким чином, що вони просто молотять з артилерійського озброєння, накривають деякі ділянки фронту, гатять з мінометів, з танків, з самоходних артилерійських установок. Вони постійно запускають різноманітні дрони, і розвідувальні, і ударні, і ведуть розвідку наших позицій, коригують свій вогонь, якби, і в принципі є декілька ділянок, де не вщухають постійно перестрілки, ну, йдуть стрілецькі бої або артилерійські дуелі. Крайній тиждень, якщо говорити по тим ділянкам, де безпосередньо хлопці з Легіону Свободи стоять, то інтенсивність артилерійських обстрілів висока, і вона, ну, якщо можна так сказати, то десь тримається на одному і тому ж рівні. Окупанти не знижують темпів артилерійських обстрілів. У них тут стоять артилерійські бригади, підрозділи і артилерійські підрозділи там мотострілецьких полків, формувань їхніх батальйонів. Вони, те, що ми з вами обговорювали минулого року, проводили бойове злагодження, тренування своїх артилерійських підрозділів. От бачимо, що крайній місяць вони просто молотять беззупинно. А Пологівський район і Бавовна – це Токмак мається на увазі? Не тільки Токмак. А можете розказати більше, ну, якщо так дозволяє оперативна ситуація? Я сказав, не тільки Токмак на території тимчасово окупованого Пологівського району. Все інше, дочекаємося офіційної інформації Генштабу. Я, до речі, хотів щодо офіційних джерел інформування підняти таку тему, користуючись ефіром вашого всеукраїнського каналу, закликати до інформаційної безпеки та гігієни. Ми зараз моніторимо з хлопцями. Дуже багато з'явилося незрозумілих чат-ботів, куди жителів Запорізької області закликають надсилати ту чи іншу інформацію. Я звертаюся до всіх, користуйтесь тільки офіційними чат-ботами СБУ, ДБР, військової розвідки, тому що є так звані типу полуприватні, полуволонтерські чат-боти, які нібито збирають інформацію. Під ці всі ініціативи може маскуватися і ворог. Там вже не бовдури сидять. І вони таким чином можуть просто висікати тих, хто на тимчасово окупованій території може мати проукраїнську позицію, передавати ту чи іншу інформацію з найкращих патріотичних проукраїнських міркувань. Але це можуть бути підставні чат-боти, тому довіряйте тільки державним каналам зв'язку, комунікації, передачі інформації. Надзвичайно важливо те, що ви зараз кажете, і я сподіваюся, що дійсно і глядачі наші з тих регіонів, або глядачі, які можуть їм передати, цю інформацію особливо наголосять, бо це, ну, надзвичайно важливо. Ще, пане Костянтине, тут інформація від офіційна, від Центру національного спротиву, про те, що на тимчасово окупованій території Запорізької області зафіксована присутність окупантів із особистих загонів Кадирова, мотострілецький батальйон Югахмат. Чи фіксували ви таке, чи маєте якусь інформацію про це? Якщо маєте, то як вони поводяться? Ну, дивіться, чеченські підрозділи тут уже знаходяться давно. Ті, що зараз зайшли, це підрозділи Росгвардії для контртерористичних і контррозвідувальних заходів для підтримання громадського порядку. У них більше така, ну, їхня мета, ну, не те, що мета, їхні задачі, це не є фронтові підрозділи, і наскільки ми з хлопцями спілкувалися, хто мав досвід спілкування в лапках з кадирівцями ще з часів АТО 14 року, то в бою вони так собі, як мародьори, як репресивний апарат, да, вони мають силу, як бойові підрозділи вони ніякі.
Але їх заводять сюди, і я хочу сказати, що на території тимчасово окупованій території Запорізької області дуже багато підрозділів з Північного Кавказу, у яких там місце дислокації Владикавказ, Шатой, Шалі, це Північна Осетія, Чечня, їх тут дуже багато. І вони там, власне, саме з репресивною метою, наскільки я розумію. Ну, скажімо так, підрозділи Росгвардії це зараз заходять, а до того це чисто армійські, мотострілецькі, артилерійські підрозділи, або підрозділи оцих ракетних бригад, які в тому числі з ураганів, з Торнадо-С обстрілюють і громади підконтрольні уряду України, в тому числі, які знаходяться на території Запорізького району і околиці міста Запоріжжя, вони обстрілювали. Пане Костянтине, чи маєте якусь інформацію про те, що відбувається зараз на Запорізькій атомній електростанції? Тому що звідти, ну, принаймні, в засобах масової інформації кажуть, що посилюють вони там свою і присутність, і зміцнюють оборону. Водночас Reuters, зокрема, і каже про те, що планують шляхи втечі. Яку інформацію маєте ви про ситуацію там, на об'єкті? Хлопці з Легіону Свободи на тій ділянці фронту не стоять, коментувати не буду. Окей, і загалом, як би ви, ну, можливо, маєте інформацію з перехоплень, тому що нам завжди цікаво, що там всередині в окупаційних військах робиться, які там настрої у зв'язку із бавовною в Маріуполі, приміром, от зараз Пологівський район та і не тільки. Чи вдається щось цікаве вихопити з цих перехоплень? Ну, скажімо так, російське командування намагається в різноманітний спосіб підняти бойовий дух свого війська, якщо його можна таке застосовувати до росіян, то привозили їм ікону, яку Путін там нібито дарував військовим, вони як дурінь з торбою носилися з тою іконою по окопам, то привозять різноманітних співаків, то журналістів воєнкорів, які там проводять політзаняття, політвиховні роботи, якби, ну, настрій у них так собі, вони в передчутті в очікуванні українського контрнаступу, вони ж теж не дебіли, все чудово розуміють і бачать ситуацію на лінії фронту. Це, до речі, от посилення інтенсивності їхніх обстрілів, це вони мотивують, зокрема, тим, що намагаються спинити український контрнаступ або розвалити його на Запорізькому напрямку. Ну і ще, пане Костянтине, традиційно у кожного воїна, якого ми включаємо в ЕТР, ми обов'язково запитуємо про потреби підрозділу для того, щоб волонтери адресно могли бути найефективніше, конкретно для вас, які у вас найперші потреби. Дивіться, на Фейсбуці є паблік «Легіон Свободи», там є всі потреби, викладається нашого підрозділу. А від себе скажу, якщо побачите на вулиці воїна, просто підійдіть йому, подякуйте. Якщо людина звертається і говорить до вас щось, не відвертайтеся. Іноді нашим хлопцям, які повертаються додому або тимчасово перебувають в тих чи інших мирних громадах, просто треба поговорити. Елементарна розмова, вона, знаєте, як камінь з душі знімає і просто приводить тебе до ладу і дає тобі сили битися далі.